Вітаю, мене звати Микола Грабовецький. Це «Хто в нас нині?» І сьогодні ми розпочинаємо серію спецвипусків. Йтиметься про тему, від якої ми б хотіли бути подалі, але, на жаль, це частина нашого реального суспільного життя. Мова йде про дитячу наркоманію, про доступність наркотиків в дитячому середовищі, про вживання, наркозалежність, про те, які ж першопричини цього явища та що з цим робити, і головне, як не допускати таких ситуацій в наше життя та в життя наших діток. Адже, можливо, ви не знаєте, але вже є випадки, зокрема і в нашому місті, коли в реабілітаційні центри приводять наркозалежних 10-11-річних діток. В тому числі і про це маємо розмову із керівником одного з таких реабілітаційних центрів, а також із керівником Державного реабілітаційного центру Василем Серденко. Розкажіть, власне, що це за місце, чим тут займаються, чим ви тут займаєтеся в контексті теми нашої розмови. Цей центр психологічної допомоги дітям Серденко. Ми його створили 3 роки назад. Створили тільки для того, щоб якось покращити допомогу і дитині, і батькам, які звертаються до нас за допомогою в тій чи іншій ситуації щодо дитини. Чому був створений цей центр? Напевно, тому що я все ж таки працюю в державному закладі, центрі психологічної реабілітації дітей. І десь, якщо брати в розрізі певних вакансій в центрі, ну, образно, якщо один вихователь на 10 дітей або один психолог на 10 дітей, з віком, коли ти вже багато часу працюєш і хочеш досягнути якогось кращого результату, ти розумієш, що, по-перше, психолог – це не є сімейний лікар, як ми десь привикли думати. Психолог, хороший психолог має мати один із напрямків своєї роботи. Напрямків психології дуже багато, тому дуже добре, якщо він собі вибрав один із напрямків і працює в цьому напрямку. Тоді він себе якось позиціонує з нормальним психологом, він займається самонавчанням і продовжує працювати. І тому, коли в контексті того, що один психолог на 10 дітей, а 10 дітей різні проблеми психологічні. Є питання в ефективності. Він, в принципі, знає, як з ними справлятись, але щоб глибоко зануритись і реально допомогти, це виявляється проблемою. І, на жаль, навіть в державі в нас було так, що психологію вони не розділяли. Тобто вони завжди сприймали психологію як, вибачте, сімейна медицина. Тобто є один лікар, і він має допомогти в всіх питаннях. Хоча б добре, якщо б він направляв, так? До спеціаліста в певному напрямку. І тому вже з досвіду я побачив, що щось таке потрібне. Особливо в місті Івано-Франківську дуже багато є психологів, але в той час було мало психологів, які працювали іменно з дітьми. Ну, дитяча психологія – це як дитяча лікарська діяльність. Вона важка. Вона зовсім інша, ніж доросла. Я завжди повторюю, що якщо дорослий прийшов до психолога, то він вже сам прийшов, він вже сформував свою проблему, він прийшов би йому допомогти. А дитина ж не приходить сама, дитину приводить. Тобто хороший психолог, мало того, що він має допомогти, він ще спочатку має зробити так, щоб дитина захотіла, щоб їй допомогти. І тому був створений цей заклад. Першою задачею було закладу – це розділити психологію по напрямках, щоб підібрати такий колектив, щоб були кращі, реально з кращих, ну, як мінімум, у нас в Івано-Франківську, і щоб кожен психолог мав свій напрямок. А потім, з часом, знову ж таки, досвід і інформація показала, що є ж різниця між психологом, психотерапевтом і психіатром. Вони десь, в загальному допомагають в одній сфері дитини, так? Але є, скажімо так, певна робота, яка проходить психологом, і потім, коли на тій фазі, коли вона закінчується, має підходити психотерапевт і продовжити ту саму роботу. І, можливо, при необхідності вже спільно з лікарем-психіатром, можливо, потрібно ще медикаментозне втручання, тобто прописання якихось певних ліків, і вже разом комплексно виводити дитину з тої чи іншої проблеми.
Знову ж таки, відкривався цей заклад, ну, хотілося якоїсь ізюминки, і тою ізюминкою я рахую, що ми зробили це, ми зробили ще зелену кімнату, де проводиться також психологічна допомога дітям, проводиться діагностика, де проводиться допит дітей, які скоїли правопорушення або були просто учасниками правопорушення, спільно з нашою поліцією. З чим до вас приходять діти або батьки з дітьми? З якими проблемами найбільше? Ну, так важко сказати. Десь по нашій статистиці якихось переваг таких немає. Проблеми в сім'ї, саме банально, там, дитина не хоче вчитися в школі, не хоче ходити до школи, там, перестала їсти. Ну, найбільшою, якою такою, як не, вони, це все проблематично, тобто воно все рано чи пізно дає про себе знати. Але, на мою думку, проблема є також, це наркозалежність. З якого віку до вас потрапляють діти, в яких вже є попередній діагноз про наркозалежність? 10 років. З 10 років. Їх приводять батьки, вони самі приходять, превенція їх приводить. Як це відбувається? Як правило, до нас приводять батьки, щоб вже якось допомогти, вже боротися з цією проблемою. Я дуже перепрошую. То нічого. Ні, все нормально. На якому етапі вони приводять дітей? Тобто в якому стані вже ці діти від 10 років? Ну, тому що це насправді страшнувато звучить. Приводять батьки із вже із наркозалежністю від 10 років. Стани різні бували. Бували стани початкові, бували стани вже такої середньої важкості. Тобто, то що це означає як для людини, яка не має медичної освіти, що це за початковий стан? Ну, початковий стан це коли дитина десь колись попробувала, вона призналася батькам, і батьки вдарили тривогу і звернулися до нас за рекомендаціями, можливо, за якоюсь підтримкою. Середній стан – це коли вона вже певний період часу, вона приймає той чи інший вид наркотику. А які наркотики вживають діти від 10 років? В залежності від фінансового стану батьків і від, скажімо так, кмітливості дитини. Як вона зможе на перших початках взяти з дому кошти і для того, щоб придбати ті чи інші наркотики. Ну, наприклад, ну, починається просто з травки, куріння, там, і так далі. Але ну, бували випадки, що, скажімо, 14 років, 13 вже були на марихуані, тобто вже були більш на таких. Є ваші наркотики, як мефедрин, ці солі так. І так далі. Солями також. Ну, ви розумієте, напевно, все ж таки досить таке неправильне трактування молоді в тому, що солі вони є менш шкідливі, ніж, наприклад, марихуана і так далі. Ну, по-моєму, це взагалі надзвичайно хібна думка. Так, це насправді страшний наркотик, що це, тобто це там одне з іншим пов'язано, цей мефедрин і солі, це там суміжні речі. Оскільки я знаю, це страшні речі. Так, так, вони досить страшні, вони мають досить важкі наслідки після їхнього вживання, тобто вплоть до дуже важких наслідків, тобто вигляду обличчя і коли йде відмирання тканин і, ну, там досить важко. От як ви думаєте, все-таки є певний досвід у вас і спілкування, і роботи з такими дітками. Яка внутрішня причина психологічна штовхає дитину на те, щоб такі речі робити, щоб почати вживати певні речовини? Має ж бути якась причина, це ж не тільки там, ну, можливо, і оточення, але має бути якась внутрішня душевна причина, чому дитина це робить. Однозначно. Дивіться, я завжди повторююсь, що все починається з родини. З оточенням сім'ї. І чим менше в родині йде спілкування, тим більше, на мою думку, є спонукання до того чи іншого заняття, того чи іншої спроби щось попробувати нове. Чому? Тому що якщо б в будь-якій формі, доступній формі для сприйняття дитини, була розмова всередині сім'ї, хоча б інформаційна насиченість, що от є така проблема в суспільстві, є такі види наркотиків, починаючи навіть від куріння, хоча зараз його ніхто не рахує наркотиком, да, прості сигарети, але це також є певна залежність. Тобто обговорювати все, що воно має досить важкі наслідки. Плюс батьки завжди, крім того, що розмовляють з дитиною, мають спостерігати за своєю дитиною. За її
повсякденною поведінкою? Чи немає змін? Тому що, окрім того, щоб де розмова в сім'ї, це дуже добре, але дитина не тільки в сім'ї, дитина стикається, спілкується з своїми однолітками в школі, на вулиці, де інде. Тому в неї може бути інша стадія. Дитині можуть зацікавити чимось, тобто її однолітки і так далі. Сказати, от я попробував, не хвилюйся, все гаразд, ти отримуєш там якийсь певний вид задоволення, один раз, то нічого тобто страшного це вже немає. Відсутність в дитини інформації про шкідливість, правильно? Так. Тому що якщо б батьки це проговорили в певному свідомому віці, то дитина б знала, що в тому чи іншому оточенні треба сказати ні, мені цього не потрібно. Правильно? Дитина може знати, але вона може інколи не мати сили волі в своєму оточенні відмовитись від цього. Тобто вона все рівно може спробувати з інших причин, з причин страх перед своїми однолітками, страх перед показатися перед ними якоюсь слабкою і так далі. Але якщо батьки будуть спостерігати дуже уважно за своєю дитиною, вони побачать зміни в дитині. Чому? Тому що навіть якщо дитина один раз щось спробувала, вона прийде додому, в неї буде інша поведінка. Їй буде соромно дивитися батькам в очі. Вона буде хвилюватися за те, що вона все ж таки їх не послухала, але спробувала. І якщо уважні батьки, якщо скласти всю картину, вони це побачать. І коли почнуть розмовляти з дитиною, я думаю, що на такому етапі розмови це ще все можна виправити в нормальне русло і без, скажімо, важких наслідків. Тобто ви вважаєте, що основна причина – це спілкування в сім'ї, десь відсутність спілкування, розуміння, уваги, так, якоїсь так. душевної близькості? Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, проводилися такі певні закриті дослідження певними службами в школах, в тому числі в школах Івано-Франківської області. І в опитуванні школярів йшлося про те, як ви ставитеся до такого виду наркотичних речовин, як канабіс. Ну, так, канабіс, марихуана, ганджа і так далі. Це все різні назви одної речовини психоактивної. І як ви думаєте, чому так вийшло, що в результат цього опитування показав, що понад половина школярів не сприймають цю речовину негативно? Більше того, значна частина з них хотіла би спробувати цю речовину. Тобто взагалі немає негативного іміджу фактично в наркотичної речовини. Чому так відбувається? Дивіться, на мою думку, справа в тому, що все ж таки кожна людина із певного потоку інформації, як правило, чує тільки той аспект інформації, який ближче до душі. Починаючи з того, що про канабіс йшло обговорення в засобах масової інформації, що його треба прийняти на законодавчому рівні для того, щоб допомагати важкохворим людям. Так? Були і за, були і проти. Дитина також чує якусь інформацію у своєму середовищі. І дуже добре, знову ж таки, повертаємося до сім'ї, що якщо це було обговорено в сім'ї, вибачте, але до певного віку, якщо йде розмова батьків з дитиною, самим кращим авторитетом в сім'ї є батьки, а потім вже інші люди чи інше оточення. Якщо не буде розмови в сім'ї, дитина буде шукати розмову де-інде і там буде вибирати своїх авторитетів, на кого рівнятися. Тому на мою думку, це сприйняття, це якраз із-за того, що дуже, я би сказав, мала інформаційна насиченість про те, для чого цей канабіс впроваджується. Але наголос має стояти, що це має бути в медичних цілях, а інше – це є дуже шкідливо. Тобто, ну, все ж таки, ну, на мою думку, зі сторони держави немає оцеї інформаційної насиченості. В інтернеті є дуже багато інформації, але ту інформацію теж треба вміти розділити, де є позитив, а де є негатив. А вона, як правило, йде в поміж. Тому без сторонньої допомоги дитині важко розібратися. Але, на жаль, якщо вона не отримала авторитетної поведінки та думки в сім'ї, в неї вже є ця думка сформована поза межами сім'ї. Дитина, коли починає щось таке вживати, ну, наприклад, той же самий канабіс, отримує якимось чином запевнення в тому, що тут може бути контроль і що це все окей.
Як з цим боротися, з цим меседжем? Тому що, думаю, це одна з теж з основних причин вживання і початку вживання різних легких в лапках психоактивних речовин, які насправді є нелегкими. Знову ж таки, інформаційна насиченість. І то, знаєте, я завжди проводжу такий приклад, що от є рука, є 5 пальців. Щоб це був кулак, треба всі 5 пальців. Не 3, не 2, а іменно 5. Тому так само по інформаційній насиченості до дитини треба з усіх сторін її насичати цю інформацію. З сторони держави, зі сторони суспільства, яке її оточує, в сімейному колі, в школі. Тобто це має бути практично на кожному кроці. Легких наркотиків, як ми знаємо з вами, що їх немає в апріорі. Чому? Тому що кожен наркотик, певний вид наркотику, діє на кожну людину індивідуально. Кожна людина має свою індивідуальну психологію, індивідуальне сприйняття будь-чого. Тому сподіватися на те, що я сьогодні попробую, завтра я це кину, це дуже хитра думка. Ні, ні в якому разі навіть не пробувати. Не, це в першу чергу йде, вибачте, обдурення самого себе. Не дуріть себе. Ні і все. Тільки реально, в тому числі в дитячому віці, завершити вживання, тобто вийти повністю, вийти із залежності. Тому що я чув таку думку від людей, які мають цьому досвід, що дуже важко насправді залишити наркотики. Тобто навіть якщо можна залишити на якийсь певний період, потім знову є ймовірність, певні психологічні, соціальні фактори відіграють роль в тому, що людина повертається. І наскільки я знаю, з медикаментозної точки зору не виводяться повністю важкі наркотичні речовини. Наскільки реально взагалі зав'язати із цими речовинами? Ну, ви розумієте, самою найбільша проблема, це яка починається з голови. Тобто медикаментозно це ми допомагаємо тільки фізичному тілу. А в голові воно сидить набагато глибше. Все починається з тієї думки. Ми завжди беремо такі паралелі, вони, звичайно, не дуже, але як приклад можна доказати. От коли людина курить, от розписати її день, що вона робить. Так? Вона ранком встала, зробила каву, що вона йде каву покурити, ну, сигаретою. Так? А під час робочого процесу вона також вони виходять на перекури, беруть каву. Якщо забрати сигарети, людина стає, йой, а що робити? Виявляється, є багато вільного часу, який я тратив на той перекур. Зараз це треба якось замінити. Тому що мозок все рівно подає, от я п'ю каву, мозок подає, треба взяти сигарету. Так само з наркотиком. Медикаментозно це все добре, тобто так виводять з того стану, полегшують різними шляхами, професійними шляхами. Але тут дуже потрібно, окрім роботи психотерапевта, який має постійно працювати, треба оточити дитину тим оточенням, яке буде постійно також контролювати і сприяти для здорового виходу з цієї ситуації. Ви розумієте, що також дуже важливо, щоб не було чинників, які будуть спонукати це зробити подальше. І саме найгірше те, що тут немає часових обмежень. Тобто, вибачте, якщо пройшло 10 років, це не гарантія, що я вже кинув, я більше не повернуся. Вибачте, але практика показує, що навіть на протязі цілого життя людину треба оточувати таким оточенням, щоб в неї не було спокуси. А якщо навіть буде якась спокуса, щоб був хто поряд, хто вдарить по руках, скаже, ей, того не треба. Тому що все сидить тут. Чи до вас питання, чи ні, але ваше ставлення до замісної підтримувальної терапії. Тому що є такі меседжі про те, що після запровадження, зокрема в Україні, замісної терапії, замісної підтримувальної терапії, оцей замінник наркотиків, ну, який також став в результаті наркотиком, вуличним метадон, став надзвичайно поширюватись, зокрема в місцях позбавлення волі і на вулиці взагалі. Це ж також страшний наркотик, який там надзвичайно руйнує мозок. Як ви ставитесь до цієї терапії, ваша думка, з боку просто?
Чисто моя думка, а досить, напевно, суб'єктивна. Я рахую, що це є нормою, але до кожного випадку треба підходити зі сторони держави, наприклад, індивідуально. Напевно, все рівно потрібні певні обстеження організму, глибоке обстеження, щоб визначити, чи людина може справитись без неї, чи не може. Тому що реально, ну вибачте, але є кожного різна психіка, і інколи, якщо немає замісної терапії, дуже страждає психічний стан. Тобто навіть робота психотерапевта до нуля зводиться. Не допомагає. Так, так, так. Тому що він думає не про те, що така ломка, ломка так фізична. Тому в таких випадках я підтримую це. Але знову ж таки, це дуже має бути свідоме суспільство. Щоб, ви розумієте, в нас завжди, знаєте, як благими намірами можна постелити собі дороговат. Дуже індивідуальний підхід. Дуже має бути жорсткий контроль. Я знаю, що це взагалі європейська і світова практика, замісна підтримувальна терапія. Читав різні документи Всесвітньої організації охорони здоров'я про ефективність і про допомогу в подальшій адаптації наркозалежних людей і зняття цього абстинентного синдрому. І що ну, в загальному в Європі, в світі це поширена практика. Але в нас воно вийшло, очевидно, із-під контролю. І дійсно це став просто вуличний наркотик в дуже жорстокому вигляді. Розумієте, це десь виглядає досить гуманно. Тому що ти допомагаєш людині спочатку справитись з болем фізичним, а потім і паралельно працюєте з психічним самим станом людини. Тому воно, я кажу, але тут дуже індивідуальний підхід. Якщо людина є все ж таки міцна психічно, то я думаю, якщо, знову ж таки, не тільки міцна психічно, а є ще гарні спеціалісти, які гарантують, що вони можуть спробувати вивести людину з того стану без цього медикаментозного втручання, ну, я думаю, варто спробувати. Але, знову ж таки, це дуже таке, знаєте, ходіння по лезу. Ви не забувайте, що психіатрія, вона дуже така, вона повністю не виліковується. Тобто психіатрію можна залікувати, можна призупинити. Ви маєте на увазі оці психічні розлади, які призвели до вживання? Щоб потім, навіть не то, що призвели зараз, а от коли відмінити повністю і наркотик, і замісну терапію, а працювати тільки психотерапевтом і психіатром, щоб воно не дав збої психіці. Бо коли все ж таки є замісна терапія, то ну, людина працює над психоемоційним своїм станом, але вона вже менше турбується за фізичним своїм станом, тому що все ж таки лікарства діють в своєму напрямку. А тут ти отримуєш і біль, і ломку, і ще тобі треба справитись з психічним станом. Я гуглив різні центри реабілітації для наркозалежних. В Івано-Франківську, от, наприклад, там мені Google карта показала 6 таких центрів в основному. Але також з іншого боку, ми регулярно чуємо історії в звітах поліції і СБУ про певні оперативні слідчі дії, які відбуваються в тому чи іншому реабілітаційному центрі. І це реально відбувається регулярно. Там кожні кілька місяців я в медіапросторі чую, що там відбувалася якась протизаконна діяльність, там незаконно утримували людей. От у Франківську є 6 центрів. Наскільки обережними треба бути, як власне тим людям, в тому числі і батькам, підходити до вибору такого центру, не дай Боже, звичайно. Дивіться, ну, в першу чергу, знову ж таки, вже якщо ми йдемо в центр, ми вже боремося з наслідком. Тобто, в першу чергу, все ж таки, нам треба не допустити до того наслідку, щоб не призвело до тої ситуації, яка є, так? По підбору центрів, на мою думку, все ж таки, потрібно збирати максимум інформації, дивитися, наскільки вони є легітимні в державних реєстрах. Дивитись якусь дозвільну документацію. Обов'язково, так. Настільки вони ведуть свою діяльність прозоро, тобто де є звітності по податковій, настільки вони мають відгуки, все ж таки люди зараз пишуть свої відгуки і так далі. Тому що я знаю деякі центри, які реально допомагають людям, але також чув так, як і ви, якісь результати. Тому ну, треба моніторити повністю всю інформацію для себе. І ще одно скажу, саме дуже важко, розумієте, це все ж таки людський фактор.
Тобто навіть зі сторони власників була хороша ідея створити. Набрав прекрасний колектив. І завжди є ризик того, що попадеться людина з людським фактором, яка захоче якимось шляхом зробити там собі наживо або ще якимось, ну, щось інше. Тому, ну, типу, це... як щоб наркозалежний квартиру переписав або щось на зразок того, або не знаю. Ми бачимо і організації, де, вибачте, благі намери, так, служіння Богу, а в кінечному результаті кримінальні справи і так. Ваша суб'єктивна думка, все-таки, що відбудеться в Україні, якщо легалізувати канабіс, марихуану, ну, наприклад, навіть і в медичних цілях, або розглядаємо два варіанти в медичних цілях і в повністю відкритому форматі, так як це є там в країнах Бенілюксу, так? На рахунок медичного канабісу я підтримую. Угу. Можливо, я не маю достатньо інформації, щоб не підтримувати, щоб заперечити. Можливо, хтось зараз мені скаже, от я такий сякий поганий, ти не знаєш того і того. Але я знаю поки що одну сторону медалі. Я знаю, слава Богу, небагатьох людей, де якщо була б офіційна легалізація, цим людям було б набагато легше. Тому, про онкохворих? Так, тому однозначно я підтримую. На загал, вибачте, категорично ні. Чому? Тому що в нас немає зараз дозволеності, так? І ми маємо вже проблему в суспільстві, а тим паче проблему серед дітей. Просто уявіть, якщо воно буде дозволено. Я розумію, дитині не продадуть. Але дитина завжди, діти досить хороші, розумні, і вони при досягненні певної мети, ну, я бачив на своєму прикладі, де діти приходили до старших і кажуть, дядя, дідько, під сигарети, бо нам не продають. І вони все рівно ж знаходять того дядька, який піде і купить. Дай гарантію, що не буде це саме з канабісу. Угу. Тобто, ну, суспільство не готове, ні. Ви самі були в Голландії в кафешках? Ні, не був. Кажуть, там навіть шоколад можна купити, відповідно. Ну, не знаю, я... А не чули, до речі, якась теж така пропагандивна історія. Читаю BBC українське і натрапляю на новину про те, що все популярнішими стають так звані канамами. Є жінка, яка публічно заявляє про те, що вона регулярно вживає канабіс, тобто вона курить траву, в неї є там троє дітей, і це їй реально допомагає з цим справитися. Під цим дописом розгорілася страшна дискусія. Одні коментатори пишуть, що так, це там абсолютно нормально, от дивіться, в Голландії все, а що тут таке? Вона ж просто розслабляється, тобто йдеться як про рекреаційну, таку відпочинкову форму. А інші пишуть, та люди схаменіться, по-перше, не пропагуйте канабіс, бо зараз і діти це прочитають. По-друге, послухайте, ну є ж різні форми, як людина може зняти певну напругу. І по-третє, тоді не треба дітей родити, якщо ти не можеш з цим справитися. Можна спортом займатися, йогою займатися. Оце реальна форма пропаганди і іменно канабісу. Про цих канамам. Дивився десь на пана, можливо, рік назад, якраз коли у нас була ця пандемія, більш така жорстка, у 2020 році. У нас тоді було більше вільного часу. І я одного разу попав десь годині 3 чи 4 ранку на одну телепередачу. Чесно, не пам'ятаю, яка передача називається, навіть який канал. А канал не наш, канал англомовний. І там брали інтерв'ю одного із найвідоміших лікарів-психіатрів. А вже старший чоловік, теж шкода дуже, що я не записав його фамілію. Вони колись давно проводили різні експерименти і приймали наркотик для того, щоб зрозуміти, чи можна наркотиком лікувати шизофренію і різні психіатричні хвороби. Ходила така думка, що за рахунок вживання наркотику можна попливати на психіку і цей. Лікар експериментував на собі. Він пройшов ті всі стадії, він приймав різні наркотики і так далі. І були дуже
проголомшливі результати то спочатку, але ми бачимо результат миттєвий сьогоднішній. Але коли пройшло вже там більше 10 років, ми бачимо, які наслідки після того всього. І самі лікар-психіатр сказав, що ні. Наслідки були дуже погані. На той момент тоді можна було працювати з психічно хворою людиною за допомогою різних психотропних речовин. Але потім, коли пройшов певний період часу, воно все рівно проводить руйнівні шляхи на організм і на психіку, тим більше, і так далі. Тому вони це відкинули. Є центри, слава Богу, що є куди піти в Івано-Франківську. Хоча я так збоку дивлюсь, порівнюючи з іншими обласними центрами, як то Одеса чи Київ, в нас не надто багато таких центрів. Там просто їх десятки, в нас до десяток. Цікаво теж така ситуація. Що ж робити, щоб не потрапляти в таку ситуацію? От ваш рецепт для батьків, для дітей. Що, власне, треба робити, щоб не потрапляти в залежність, щоб діти не потрапляли в такі ситуації, щоб потім їх водили в наркоцентри? З того, що ми починали. Розмова. Мікроклімат сім'ї. Розмова і тільки розмова. І хай батьки згадають себе. Ви розумієте, що коли дитина підходить і тобі говорить тато або мамо, іди сюди, я тобі щось хочу сказати, ти дуже зайнятий краєм вуха, почув що, і ти зразу прийняв рішення, це не важливо, ми поговоримо потім. Ви зрозумієте одне, що в тій віковій категорії та проблема, з якою звернулася до вас дитина, вона найважливіша. Для вас вона не варта уваги. Ви десь потім з нею можете поговорити. Ну, для дитини на той момент важливішого у світі немає. Тобто це все, це крик душі. Будь-яка маленька проблема. Тому зрозумійте те, що діти сприймають оточення і світ зовсім по-іншому. Ми розуміємо, що нічого страшного немає в будь-яких проблемах. Там, наприклад, ти запізнився на роботу, ну що, ну буде виговор, ну знімуть зарплату, так? Або і це обійдеться. Інколи дитина за запізнення школи собі настільки малює, що це... Накручує. Так. Бо вона ще не має практичного досвіду. Ні позитивного, ні негативного. Ви знаєте, і не забувайте серед батьків, що щоб психічно була здорова дитина, має бути дисбаланс добра і зла. Емоцій позитивних і негативних. Але я вам скажу одно найважливіше. На одну негативну емоцію має бути 7 позитивних. Тобто ви собі уявіть, що якщо була одна емоція за день негативна, то має бути мінімум 7 позитивних, щоб воно вийшло в баланс, в ноль. Угу. Інакше дитина буде кудись цей стрес дівати, звичайно, і в тому числі, звичайно, можливо, в наркозалежність. Ну, не почнеться зразу наркозалежність. Ну, почнеться спочатку в пошуку людей, які її розуміють, які її слухають. Дитина не йде на вулицю просто так. Вона йде для того, щоб їх хтось послухав. Повірте, навіть ці погані компанії, вони вміють слухати. От уже потім, що вони рекомендують, це вже друге питання. Але вони дуже прекрасні слухачі. І шикарні психологи. Підсвідомі. І ці бариги в тому числі. Та, як же ж? А як же ж? Ви згадаєте різні ігри дитячі, починаючи з синього Китаю і так далі. А там найскладніша психологія залучена туди. Звичайно, наслідок дуже важкий. Наслідок який? Зняти смерть дитини і продати її за гроші. Банально. Але доведення до того всього супроводжує психолог. Якось так. Тому все в спілкуванні, все в сім'ї. Тільки так. Дякую. Дякую. Це, вроді, теж залежність, чи ні? Ставлю. Звичайно. Ну, але це таке, лайт-варіант. Вона контрольована. Це вже так вдаватись можна в багато які залежності від цукру, але це не психоактивні речовини, правильно? Цукор, ковбаса, це залежність чи? В деякій мірі так, розумієте, в кожної людини є свої залежності, і якщо вони наочно не шкодять, то вони є прийнятні.